Всім доброго дня. Сьогодні у нас нова рубрика буде на каналі. Чи варто купляти дешеві автомобілі із США? Так, буду вам показувати на прикладі ось цього автомобіля Chrysler 200. 2014 рік. 2015 модельний. По пошкодженнях, що в нас є. Більшість, так як всіх автомобілів вдарені, це перед. Ось такий на свій вигляд. Так, намагатимусь показувати вам всі роботи, що, скільки і як коштує. І чи варто приганяти дешеві автомобілі. Так, суму. Скільки коштує цей автомобіль з доставкою, з купівлею, з розтаможкою, я скажу пізніше. Що в нас прийдеться ремонтувати? Бампер паяється, тільки треба буде купити нижню решітку. Ось цю. Так, її вже знайшов за $37. Передні фари потрібно буде робити, ось нас є. Ця фара теж під заміну. Решітка радіатора ціла, її не буде треба замінювати. Так, автомобіль є в такому стані, щойно його привезли. Показую в такому стані, який він є. Годину тому його привезли. Під капотом. Так, капот у нас алюмінієвий. Він йде у нас під заміну. Бо тому що є трохи великі пошкодження. Так, ось таке у нас під капотом по жидкостях. То соло у нас є. Так що це означає, що радіатори цілі. Тормозна жидкість у нас майже максимум теж. Це що у нас є, що так видно. Але будемо розбирати, будемо ще дивитись, що і як. Бампер має попаятись. Так, під капотом з моторним відсіком ніби все гаразд. Акумулятор розряджений в ноль. Потрібно заряджати. Так, далі що у нас є? Лобове скло під заміну. Роботи з ним є багато. Але я взяв такий проєкт для себе. Мені було цікаво, чи варто брати з дешевого сегменту щось. І що з цього вийде, скільки це потрібно вкласти. Основний удар прийшовся нам попереду. Диски у нас заржавіли повністю. Так, якийсь кулібінь резину, ось така якась резинова субстанція, він закатав диски. Потрібно буде робити їх поцарапані. На порошкову покраску потрібно буде їх. Пороги у нас пластмасові. Задні диски теж в роботу.
Я думаю, потрібно буде проточувати їх. Ну і дески робити. Так, по салону у нас. Так, що у нас є? Безключовий доступ. Ось. Але тільки одна дверка. І все. Так, по салону. Повистрілювали у нас подушки. Ось в такому стані. Ну все, як завжди, як приходять з Америки. Ніби возили якесь сіно. У мене таке враження, що американці взагалі не люблять свої автомобілі. Так. Старт-стоп у нас. Камера заднього огляду присутня. Ну, по салону він більш-менш збережений. Ось така у нас шайба. Переключення передач. Електронний ручник. По салону робити тільки подушки потрібно. Кермо. Панель. Подушки та кермо. Ось що потрібно по салону у нас зробити. Узнавав вже подушки в районі 80 доларів зробити. Допомагати мені буде мій знайомий. Тому ціни трохи в мене будуть відрізнятись. Буду брати зі знижкою. Так, загальний огляд я вам потім ще покажу, точніше, більш детальний. Зараз покажу таке, що потрібно робити. Так, ззаду у нас те все в мусорі. Показую все, як приїхало з Америки. Нічого не чистив, нічого не прибирав. Показую все, як воно є. Ось. В такому стані. Ось подивіться. Так, багажне відділення не зможемо відкрити, тому що акумулятор сів і ну, неможливо відкрити. Так, камера заднього огляду. Так, ось у нас є ще така біда. Це потрібно буде заробити. Задній фонар під заміну. Знайшов його за 3,5 тисячі гривень. Буду дзвонити, узнавати, чи ще в наявності і ціна. Так, з цієї сторони відсутній поріг. Але він у нас приїхав в автомобілі. Ось він знаходиться. Ще в нас деталі ось такі. Та підкрильник, точніше шумоізоляція його. Так, по задньому, ось подивіться, потрібно, ось так у нас плівка стала, потрібно буде її переклеювати. Від сонця повздувалось. Так, позаду у нас бампер теж буде йти. Ось такі у нас тріщини. Так, по кузову десь є. Так, треба ще робити у нас. Ось таке, але я кажу, дешевий автомобіль. Тому буду намагатися якомога більше інформації донести, показати вам, чи варто, чи не варто брати дешеві автомобілі з Америки. Ось такий попався нам варіант. Мені його запропонували, чи мені не буде цікаво. І я погодився.
бо якщо чесно, самому цікаво, чому люди не беруть такі дешеві автомобілі. Точніше, дешевого сегменту. Так, тут у нас мав би бути безключовий доступ, але його немає, тільки з одної дверки. Ось такі в нас. Так, позаду ніби все більш-менш. Ну, тут, як бачите, халепа. Як п'ють воду, так і кидають бутылки. Так, у нас шкірзамінник. Ну, але сьогодні не про це, сьогодні які пошкодження потрібно буде робити. Так, як вже і казав, основна проблема це у нас є ось спереду. Так, крила у нас передні цілі. Це вже мене радує. Що одне, що друге. Так, це все ціле. Бампер, капот, фари. Лобове скло. Так, лобове скло, є різні варіанти. Але будемо шукати якнайдешевше. Ну, намагатимось максимально дешево її зробити. І що з того вийде, дивіться у мене на каналі. Надіюсь, буде цікаво. Всім щасливих!